Нам необхідно, безумовно, переглянути, над цим буде працювати Рада національної безпеки і оборони, засади мобілізаційної політики нашої країни. Мобілізації не тільки людського потенціалу для Збройних сил, для Національної гвардії, але і мобілізації матеріальних ресурсів, створення мобілізаційних резервів тощо. Одна із задач, яку ми повинні реалізувати, і це питання буде також розглядатись на найближчому засіданні Ради національної безпеки і оборони, це питання поетапного звільнення, незважаючи на всі загрози, наших громадян, які були мобілізовані до лав Збройних сил Національної гвардії в поточному році. Це задача наступного року. Це буде відбуватись не одноразово. Пріоритети будуть вистроєні так само, як відбувалася мобілізація, в першу чергу ті, хто першим був мобілізований, і так поетапно. Але для того, щоб обороноздатність країни не була поставлена під сумнів, нам не обійтись без декількох етапів нової мобілізації на заміну тих, хто виконав свій громадянський обов'язок, хто героїчно захищав нашу країну. Таким чином, ми не тільки обновимо наш склад Збройних сил, наших Збройних сил, але і отримуємо за рахунок звільнених військовослужбовців потужний 100-тисячний резерв наших Збройних сил. Цей резерв буде закріплений за військовими частинами. І в умовах необхідності, в умовах воєнного стану, негайно стане в строй і буде разом з іншими військовими захищати нашу країну. Взагалі тема побудови резервної армії, резерву наших Збройних сил – це окреме питання. Воно є також пріоритетним, і над цим ми будемо працювати найближчим часом.